Привіт! Це топ-новини дня від 5-ї редакції. Перший мільярд на потреби армії зібрали громади Запорізької області. Придбали 1000 FPV-дронів і зараз починають закуповувати наступну партію допомоги – спостережні безпілотники, мавіки та засоби РЕБ. Росіяни вбили 76-річну жительку Пологівського району. Окупанти вгатили з артилерії по селу Долинка. Жінку, яка у той час була на подвір'ї, поранило уламками снаряду. Вона загинула на місці. Головнокомандувач ЗСУ побував на Запорізькому напрямку. Прийняв рішення для підвищення бойових спроможностей громад, повідомив Олександр Сирський. Додав, що почалась ротація та заміна частин і підрозділів, які виконують бойові завдання на передньому краї, тривалий час. Мобільні підрозділи Ощадбанку почали працювати у Запорізькій області. Броньовані із супутниковим зв'язком, тривожними кнопками, автономним електропостачанням та системами відеоспостереження. Пересувні відділення працюватимуть там, де немає жодного банку. СБУ затримала запоріжця, який шпигував за кораблями ЗСУ. Агент воєнної розвідки РФ діяв під прикриттям далекобійника, заїжджав на територію портів на Одещині. Зрадника затримали. Покаранням може стати довічне ув'язнення. Виїхати з окупації все складніше. Росіяни вимагають від людей, які їдуть на підконтрольні території з тваринами, ветеринарний паспорт та відмітки про щеплення домашніх улюбленців. На пропускному пункті Колотилівка черги. Люди стоять на кордоні по кілька діб. Окупанти буквально живуть в приміщеннях енергоблоків на Запорізькій АЕС. Примудряються займатися спортом та розміщують військову техніку. Кадри докази цього ширяться соцмережами. Цікаво, чи дуже стурбовано на це відреагують у МАГАТЕ. 6 медалей на змаганнях у Лас-Вегасі виборов мелітополець Євген Федосєєнко. Ветеран війни змагається у плаванні, легкій атлетиці, регбі, кульовій стрільбі, баскетболі на візках та веслуванні на тренажері. Його здобуток – 2 бронзові, 1 срібна та 3 золоті медалі. Більше новин у телеграм-каналі 5-ї редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.